Конституційний суд взявся розглядати законність розпуску парламенту. Третейський суд у Гаазі сьогодні слухає доводи України проти РФ. І ситуація на Сході загострюється. Репортажі з-під окупованої Горлівки від наших воєнкорів просто зараз у випуску. Актуальні та важливі події вівторка оглядаємо на Інтері. В ефірі новини у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Отже, у Конституційному суді усе ще вирішують долю дострокових парламентських виборів. Там розглядають указ президента Володимира Зеленського про розпуск Верховної Ради. До суду звернулися із позовом 62 нардепи. Вони просять визнати рішення глави держави неконституційним і скасувати його. Мовляв, у президента немає підстав для розпуску парламенту, адже 30 днів на формування нової коаліції, як того вимагає Конституція, ще не спливли. Нардепи просять суд ухвалити рішення до дострокових виборів, які, як відомо, мають відбутися 21 липня. Має гарантований Конституцією України один місяць для формування наступної коаліції. На момент оприлюднення указу президента номер 303/2019 даний строк не сплинув, що вже вказує на неконституційність даного указу. Слід зауважити, що Конституція надає право народним депутатам сформувати нову коаліцію, підписати нову коаліційну угоду. Із промовою в залі суду виступив і сам Володимир Зеленський. Президент заявив, що рішення про розпуск Ради повністю відповідає закону. До того ж, за словами Зеленського, цього хочуть самі українці. Мовляв, рівень довіри до парламенту нижчий 4%, а такі позови – це спроба утриматися у депутатському кріслі хоча б на кілька місяців. Люди впевнені, що оспорювання цього рішення – це просто спроба народних депутатів на кілька місяців втриматись за свої крісла, за недоторканність і можливість збагачення. І зараз суспільство дуже уважно слідкує за цією справою. Ви точно всі про це знаєте. І, думаю, приймете рішення, справедливе рішення, за яке нам всім не буде соромно і перед своїм народом, і перед своїми дітьми, перед всіма українцями. Ну, а тим часом президент Зеленський ще й звільнив голів 15 обласних державних адміністрацій. Про це поінформував заступник глави адміністрації президента Руслан Рябошапка. За його словами, звільнені очільники Чернігівської, Хмельницької, Херсонської, Тернопільської, Сумської, Полтавської, Миколаївської, Львівської, Кіровоградської, Київської, Івано-Франківської, Запорізької, Закарпатської та Волинської ОДА. Також Зеленський звільнив із посади главою МЗС Павла Клімкіна та вніс подання на призначення головним дипломатом Вадима Пристайка, чинного заступника глави адміністрації президента. Ну а ще Зеленський призначив головою служби в зовнішньої розвідки Владислава Буха. Це колишній керівник податкової міліції, ще за часів прем'єрства Тимошенко. Минулої доби на фронті зафіксовано 17 ворожих обстрілів, у тому числі із забороненого озброєння. Бойовики вели вогонь уздовж усієї лінії розмежування. Зокрема, 120-ті міномети застосували у районі Зайцевого і Світлодарська на Луганщині, поблизу Опитного, Пісків та Мар'їнки на Донецькому напрямі. Зранку російські найманці поновили обстріли Пісків та Водяного, били зі стрілецької зброї та гранатометів. Один український захисник поранений. Ситуація під тимчасово окупованою Горлівкою стає дедалі гострішою. За тиждень кількість ворожих обстрілів збільшився в рази. Із фронту дивіться матеріал Геннадія Вівденка. Агресія противника зростає на лінії оборони нашого Торецька. Це під окупованою Горлівкою. Окупаційні війська вже не гребуть відкривати вогонь із забороненої Мінськом зброї по наших позиціях тут. Вже використовує навіть і бойові машини піхоти. На ці позиції нам вдалося потрапити в короткий проміжок між ворожими обстрілами. Вранці наші хлопці опинилися під мінометним вогнем російських найманців. На щастя, усі живі. Якщо раніше їхня бронетехніка стояла в глибині, то на даний час вони її вивели на передній край. І, як би не стісняюся, стріляють по нам. На цій ділянці фронту лише за один день нарахували до 100, як тут кажуть, приходів ворожих мін калібром 82 та 120 міліметрів. Прямо з населеного пункту Горловка, серед біла дня, там ставлять міномети там в огородах у мирних жителів і стріляють по населеному пункту Південне. За даними наших розвідників, з того боку майже всі керівники
підрозділів російські кадровики. Надійшло чисельне підкріплення окупаційних військ на цій ділянці. Суттєво збільшилась кількість найманців. Вогневі провокації стають дедалі небезпечнішими. Робота – тяжела техніка. Це бардаки, бейхи, СПГ працює, РПГ, АГС. Це постійно продовжується. І з кожним днем вони все більше і більше наращують обстріли. Хочеться ж, звісно, щоб вже трошки воно закінчилось. Ну, як і є, будемо тримати оборону. На передовій спалах агресії з боку російсько-окупаційних військ трактують як спробу розхитати внутрішню ситуацію в Україні в період політичних змін. Наверное, они на что-то настроились, потому что других объяснений нет. Но, скорее всего, чтобы опять у нас началась какая-то неприятная ситуация в стране, да, и тем более провокационная. Самое основное – это провокация. Провокация, провокация и провокация. Они настроены и дальше продолжать все, что продолжается, то есть без остановки. Не отдавать нам нашу территорию, которую они заняли, да, то есть таким наглым образом. Чужие не должны быть на нашей земле. Наші бійці посилюють чергування на ділянці під Горлівкою. На передовій, на випадок загрозливіших провокацій з боку ворога, збільшили кількість наших військових. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. ОБСЄ зафіксувало на окупованій Луганщині сучасну російську мобільну станцію наземної розвідки «Кредо-М1». Про це йдеться у звіті спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. Станцію виявили на західній околиці Первомайська за 58 кілометрів від Луганська. Постійне представництво України при міжнародних організаціях у Відні засудило черговий факт постачання Росією сучасної зброї на територію ОРДЛО. Раніше спостерігачі місії неодноразово виявляли на окупованому Донбасі різноманітні російські системи радіоперешкод та радіоелектронної боротьби. Серед них «Житель», «Красуха-2», «Билина», «Торн», «Тирада-2» та «Репелент-1». Життя щонайменше 25 мирних жителів напередодні забрали удари російської авіації на північному заході Сирії. Серед загиблих – жінки та діти, так повідомила агенція Reuters із посиланням на правозахисників. Відтак, починаючи з квітня, російські ВПС та урядові сили Асада вбили понад 1500 людей, переважно мирного населення. У такий спосіб асадівсько-путінські війська прагнуть повернути контроль над двома стратегічними автошляхами. Сполучені Штати посилять військову присутність у Польщі. За словами президента Польщі Анджея Дуди, відповідну угоду оприлюднять уже цього тижня. Йдеться про зміцнення командних структур та покращення фінансування сил спеціального призначення. Війська США вже присутні у Польщі в рамках угоди від 2016 року з НАТО у зв'язку з окупацією українського Криму Росією. Нову польсько-американську угоду Дуда назвав переходом до другого етапу військової взаємодії між країнами. Україна пояснила суду в Гаазі, як саме Росія порушує конвенцію з морського права. Там, нагадаю, напередодні почався черговий раунд слухань з цього питання. Які аргументи висунула українська сторона, розкаже Олена Абрамович. Росія протиправно збудувала міст через Керченську протоку, яка є міжнародною, і тепер блокує судноплавство. А ще виловлює рибу і видобуває газ на морських територіях, які належать Україні. Такі факти навела представниця нашої країни у суді в Гаазі, заступниця глави МЗС Олена Зеркаль. Починаючи з весни 2014 року, Росія викрала вже понад 9 мільярдів кубометрів природного газу. Вона намагалася позбавити ліцензій на вироблення електроенергії, що були належним чином видані органами влади України, і видавала власні ліцензії російським компаніям. Росія навіть відібрала у нас цінні сучасні мобільні бурові установки. Більше того, Росія спорудила надто низький міст через Керченську протоку. І великі морські лайнери тепер не можуть пройти до важливих українських портів – Маріуполя та Бердянська, зазначила Зеркаль. Заступниця глави МЗС додала, суд має розуміти, що суверенітет України над Кримом визнає світове співтовариство. Статус Криму не змінився. І позиція Росії є виключно позицією Росії, яка не підтримана жодною країною в світі. І що це не може бути підставою для того, щоб відхилити позов України щодо порушення наших прав в Чорному, Азовському
морі та в Керченській протоці. Тож суд має усі підстави, аби розглядати цю справу відповідно до міжнародної конвенції з морського права, підсумувала Зеркаль. Саме на відсутності юрисдикції суду і наполягала російська сторона під час виступу напередодні. На підготовку відповідей та чергових аргументів Росія тепер має 1.5 доби. У четверта п'ятницю суд продовжить слухання у цій справі. Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Продовжуємо випуск. Психіатричну лікарню в Одесі, можливо, підпалили. Принаймні, таку версію наразі розглядають правоохоронці. Нагадаю, вночі у відділенні медзакладу сталася пожежа. Шестеро людей загинули. Це переважно пацієнти. Усі подробиці трагедії далі. В обласному центрі психічного здоров'я на околиці Одеси зайнялося напередодні о 10 вечора. Площа пожежі – 500 квадратних метрів. Горіло відділення для інвалідів Другої світової війни та учасників бойових дій. У цей момент в корпусі було троє медпрацівників та 51 пацієнт. Середній вік хворих – 80 років. Тобто тут знаходились в основному пожилі дідусі і бабусі, які, к сожалению, страдають в основному слабоумієм. За 2 години рятувальники загасили вогонь, проте 4 людей загинули, отруїлися чадним димом. Це медсестра, яка чергувала у лікарні, а також 2 чоловіків та жінка. Згодом ще 2 пацієнтки померли у лікарні. У них були важкі опіки дихальних шляхів. Ще 4 хворих наразі госпіталізовані, 3 з них у тяжкому стані. Ну, ожоги дихальних путей, вони проходять дуже складно, тому що зверху якби, все візуально ще все добре, але дихальні путі обожжені, звісно, кислород не проникає. Легке повноцінно, що приводить гіпоксію мозку. Правоохоронці вважають, спочатку загорілося на господарчому дворі відділення, потім полум'я перекинулося на дах. Вважають, що хтось міг спеціально чи ненавмисно підпалити будівлю. Ймовірна причина виникнення пожежі – занесення стороннього джерела запалення ззовні невстановленою особою. Осередок виникнення пожежі розташований під навісом, який призначався для зберігання інтер'єру та сушіння білізни. Крім того, у психіатричній лікарні наразі проводяться обшуки, вилучаються документи та навіть мобільні телефони працівників. Відомо, ще у березні ДСНС та прокуратура вказували керівництву закладу на порушення вимог протипожежної безпеки. Однак недоліки у повному обсязі усунуті не були. Артем Антоненко, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин. Новини, телеканал «Інтер», Одеса. Масове отруєння сталося на Львівщині. Понад 40 людей звернулися по допомогу до обласної інфекційної лікарні. Усі пацієнти, в тому числі 5 дітей, занедужили після святкувань на весіллі. Чим отруїлися і чому, розкажуть мої колеги. За допомогою до медиків інфекційної лікарні львів'яни та жителі області почали звертатися уже наступного дня після святкування весілля. Всі з однаковими симптомами. Попередній діагноз – гостра кишкова інфекція. Всі поступали зі скаргами на підвищення температури тіла. В когось була тошнота, блювота, в когось болів живіт, в когось спостерігалися часто рідкий стілець, ну і загалом явище такої загальної інтоксикації. Чим отруїлися, весільні гості не знають. Кажуть, їли усе. Більше здається, що м'ясне. Хтось їв одне м'ясне, хтось друге, що може навіть не одне, а може щось декілька страв було недобрих. Щось мусило з'їсти недобре. Думаю, якісь салати з майонезом або щось таке. У приміщенні, де святкували весілля, працівники обласного лабораторного центру відібрали проби води та продуктів, з яких готували страви. Перевіряють також працівників закладу. На жаль, ще одна людина не з'явилася, там 9 обслуговуючого персоналу, але я надіюся, ми і цю людину теж обстежимо. Тобто, чому ми обстежуємо персонал? Бо не виключено, що хтось з них міг бути причиною розповсюдження збудника, який послужив до цього захворювання гострої кишкової інфекції. На кухні ресторану, де святкували весілля, антисанітарія, заявили після перевірки у Держпродспоживслужбі. Керівника закладу оштрафують на 22 тисячі гривень. В загальному було брудно, все обладнання було, не прибрані столи, холодильне устаткування, все просто було брудне. Це просто таки був якийсь як весілля, ажіотаж, і от ніхто за цим за порядком там не слідкував. Поговорити із керівництвом ресторану нам не вдалося. На дверях оголошення зачинено. Тим часом у поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення санітарних правил та норм», яка передбачає позбавлення волі до 3 років. Христина Шенко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал «Інтер», Львів.
У Дніпрі поменшало на один пляж Придніпровський. Його довелося закрити через прорив каналізаційного колектора. Утім, офіційна заборона, як то часто буває, в нас не зупиняє деяких охочих до купання містян. Ну, більше про аварію знає наш Дніпровський корпункт. Ось таку картину на Придніпровському пляжі зафільмували відпочивальники. Кажуть, з колектора у Дніпро струмком стікали нечистоти. Сморід стояв нестерпний. Це прорвало ще вихідний. С выходного дня текла вода сюда. Вот я сегодня взяла горячий линейный телефон, думала позвонить, но они перекрыли уже. Уже вода не течет с коллектора. То есть уже мы успокоились. Колектор перебуває на балансі Придніпровської ТЕС на підприємстві. Кажуть, вилив нечистот вони усунули, стверджують. Пориву труби не було. У каналізацію потрапив чималий шмат металу. Аварія сталася не без вини місцевих жителів. Произошло засорення труби, занос її бытовыми предметами, будем так говорить. Вот что произошло. В результате чего было перекрыто проходное сечение, и, естественно, стоки нашли себе выход в районе пляжа. Через потрапляння каналізаційних стоків у Дніпро Придніпровський пляж тимчасово закрили. Зараз у лабораторії проводять аналізи води. Мы сразу обратились в санэпидемстанцию, в лабораторию, вот, о том, чтобы они сделали забор воды. Вот, забор воды был произведен, анализы будут выдаваться частями там в течение недели. На это время решили предостеречь людей и написали, что купаться в данный момент не рекомендовано до окончания работ ремонтных. Однак, попри застереження, відпочивальники ніжаться у воді від самого ранку. В принципі, нормально. Ну, я особо так зайшла, окунулася, я позагорати прийшла. До кінця тижня на Придніпровській ТЕС обіцяють замінити 130 метрів аварійної труби. Замість керамічного водогону встановлять сучасний вуглепластиковий. Робота обійдеться майже в 200 мільйонів гривень. Олена Медалюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро. Близько сотні жителів Кропивницького влаштували мітинг під мерією міста. Від влади вони вимагали заборонити омолоджувальну обрізку дерев. Чому екоактивісти протестують і чи вдалося їм домогтися мораторію, розкаже Олена Бринза. Цьому кленові в центрі Кропивницького кілька років тому зробили омолоджувальну обрізку. Тепер від дерева залишився лише мертвий стовбур. І таких дерев у місті сотні. Екоактивісти навіть створили у соцмережі групу, де викладають фото загиблих дерев після такого обрізування. Зупинити це варварство. З такою вимогою сьогодні під стіни мерії вийшло більше сотні людей. Верталися на Кабмін, на гарячу лінію, але все там скидувалось на місця, а на місцях вони не хочуть вирішувати це питання, поки не визначиться. Хто буде розбиратися, як правильно різати, поки не навчаться, щоб хай буде мораторій. Екозахисники впевнені, після такої безжальної процедури дерева гинуть, бо немає фахівців та чітких правил. Тому пропонують на 2 роки запровадити мораторій на омолоджувальну обрізку. Аналогічне рішення вже ухвалили в Києві та Львові. Активісти наголошують, заборона поширюватиметься лише на здорові дерева. Аварійних та небезпечних це не стосується. Омолоджувальна, вона в 3 етапи проводиться за 3 роки. А оце це просто, знаєте, то заготівля дров. А дерево після цього воно довго не живе. Попри вимогу містян голосування за мораторій, кропивницькі депутати сьогодні провалили. Але під тиском громадськості міський голова пообіцяв її призупинити своїм розпорядженням. Треба накласти заборону на і технічну, і санітарну обрізку дерев до кінця року. Мораторій планують запровадити до кінця року. За цей час мерії обіцяють підготувати фахівців, що зможуть проводити омолоджувальну обрізку відповідно до санітарних норм, тобто без шкоди для дерев. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал Інтер, Кропивницький. У Німеччині готуються до виборів. Християнські демократи дискутують, хто повинен повести партію на наступні парламентські вибори. Протеже Ангели Меркель і лідер ХДС Крам Каренбауер, чи може хтось інший? Німецькі політичні інтриги у матеріалі Тетяни Логунової. Коли німці обиратимуть новий Бундестаг, поки що невідомо. За планом, вибори мають відбутися за 2 роки. Але владна коаліція настільки нестійка, що політики все частіше говорять про розвал Союзу і розпуск парламенту. І прогнозують дострокові вибори вже до кінця цього року.
Якщо будуть вибори, то потрібно визначитися із кандидатами, які поведуть на них свої партії. І в разі перемоги претендуватимуть на посаду канцлера країни. Ще кілька місяців тому майже ніхто не сумнівався. Передвиборчу кампанію християнських демократів очолить протеже Ангели Меркель і лідер партії Аннегрет Крамп-Каренбауер. Але, схоже, ця ідея до вподоби не всім. У безальтернативності кандидатури Аннегрет Крамп-Каренбауер в лавах ХДС засумнівалися після виборів до Європарламенту, на яких християнські демократи суттєво втратили позиції. Масло у вогонь додали й чутки, що нібито і Ангела Меркель вже не впевнена, що Крамп-Каренбауер готова керувати країною. І хоча канцлер ці розмови назвала дурницями, авторитетні партійці пропонують почекати з визначенням кандидатури лідера. Або ж зібрати партійний з'їзд і влаштувати вибори. А зважаючи на те, що і лідером ХДС Крамп-Каренбауер змогли обрати тільки з другої спроби, у разі голосування може статися все, що завгодно. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Новини Німецьке бюро телеканалу «Інтер». У Будапешті з Дунаю підняли затонулий прогулянковий човен «Русалка». З уламків катера рятувальники вилучили тіла ще 4 загиблих. Вони попередньо належать угорському капітану судна та 3 пасажирам, південнокорейським туристам. Нагадаю, прогулянковий човен «Русалка» затонув 29 травня. Тоді в нього врізався більший за розмірами річковий катер. Унаслідок аварії загинули 28 людей, 7 пасажирів врятували. І про інші надзвичайні події в світі дивіться далі в нашому короткому огляді. Нашестя саранчі завдало рекордних збитків італійському острову Сардинія. Мільйони комах винищили 2000 гектарів посівів і пасовищ і атакують навіть житлові будинки. Їхню появу пов'язують з потеплішанням клімату. Це найбільша навала шкідників на острів за останні 60 років. Вулкан Синебунг прокинувся на острові Суматра в Індонезії. Стовп попелу та диму здійнявся майже на 7 кілометрів. Влада країни закликала місцевих жителів та туристів уникати 5-кілометрової зони навколо Вогняної гори. Синебунг – один із найактивніших вулканів Індонезії. 2014-го внаслідок його виверження десятки людей загинуло, тисячі мусили залишити свої домівки. Південна Каліфорнія у вогні. Пожежа випалила близько 40 гектарів трави та чагарників уздовж річки Санта-Клара. Через стихійне лихо довелося евакуювати 2 парки розваг. 9 людей шпиталізували із симптомами отруєння газом та опіками. Наразі пожежники зупинили просування вогню, натомість утворилося ще 2 осередки займання. Вогнеборці поки що не змогли узяти їх під повний контроль. У Польщі синоптики фіксують аномальну спеку. На всій території країни оголосили попередження 2-го рівня. В день стовпчик термометра може сягати позначки у 33-35 градусів вище нуля, вночі 17-20. Місцевим мешканцям радять не перебувати на відкритому сонці з 11 до 16 години, пити багато води та берегтися від прямих сонячних променів. Єгипет зажадав повернути бюст фараона Тутанхамона з Великої Британії. Відповідний запит до Лондона єгипетське посольство направило після того, як стало відомо, що 4 липня скульптуру виставлять на торги в аукціонному домі Крістіс. У Каїрі вважають, що мають етнічне право на репатріацію. Бюст, вік якого перевищує 3000 років, зображує Тутанхамона в образі бога сонця Амона. За даними газети Financial Times, його оціночна вартість понад 5 мільйонів доларів. Зараз артефакт у приватній колекції. Канада заборонить одноразовий пластиковий посуд. Про такі наміри уряду оголосив прем'єр країни Джастін Трюдо. Приклад взяли з Євросоюзу. Там уже від наступного року не можна буде використовувати пластикові вироби, для яких існує екологічна альтернатива. Що саме заборонять у Канаді, вирішать науковці. Наймовірніше, це будуть пластикові пляшки, соломинки, столовий посуд. Нові норми мають запрацювати з 2021 року. Які продукти забороняти, ми будемо вирішувати на основі наукових даних і враховуючи досвід Європейського Союзу. Ми залучатимемо регіональну владу і виробників до запровадження єдиних стандартів по всій країні. Компанії, які виробляють або продають пластикову продукцію, відповідатимуть за збирання сміття і його перероблення. Заборона на використання окремих пластикових виробів існує у більш як 30 країнах світу. Ще 53 ввели часткову заборону.
заборону або податок. Найбільш жорстоке покарання у Кенії. Там за використання поліетиленових пакетів можна відсидіти за ґратами до 4 років або ж заплатити штраф у 40 тисяч доларів. В Україні таких штрафів немає, але Київ, Львів, а також містечка Славське та Дрогобич офіційно рекомендували обмежити використання поліетиленових пакетів у торговельних мережах. І знову до теми спеки. Вона в Україні посилиться. За повідомленнями гідрометцентру, завтра в день температура становитиме від 30 до 35 градусів вище нуля у більшості областей і без опадів. На півдні та центрі пожежа небезпечна. У Києві плюс 33. Опади малоймовірні. На Київщині також очікують надзвичайну 5 класу пожежну небезпеку. Киян закликали максимально обережно поводитися з вогнем, особливо у лісопаркових зонах. І це всі повідомлення випуску. Вважайте на спеку завтра. Завтра і побачимося. Сьогодні ще не пропустіть подробиці. Вони будуть в ефірі о 20:00. На все добре.